Зазвичай звітні концерти проходять весною, але цього року гурт «Горлиця» вирішив одночасно і відзвітувати, і привітати жителів Обухівщини з новорічними і різдвяними святами. А також нагадати усім, як наші пращури відзначали ці святкові дні. Це вчора був щедрий вечір. От. Сьогодні старий Новий рік. От. І от не тільки на щедрий вечір, уже починаючи від Різдва Христового, напротязі цієї неділі могли водити козуцю. От. Там різні були персонажі, але ну, самий колоритний персонаж – це коза. Аж роги змокріли. Гурт «Горлиця» був створений у 1989 році і за роки свого існування здобув не лише чималу славу, а й добру історію. Через 3 роки нам дали звання народного, ми приймали участь і в міжнародних фестивалях, і в фестивалі «Слов'янський базар», побували в Німеччині, в областях України різних, в районах. Ну, а в своєму районі, то звичайно, в місті, ми приймаємо участь майже у всіх заходах і мероприємствах. І хоча склад колективу часто змінювався, незмінними залишалося лише одне – любов до пісні. Колективи люди різні, різного віку, різних спеціальностей. От. Але всіх їх об'єднує, звичайно ж, любов до пісні. Майже всі учасниці гурту співають з дитинства. З дитинства в мене співала вся сім'я. Бабуся, мама, їх вже немає. Мені здається, все село у нас співало, я на цьому виросла. Для тих, хто не співає з дитинства, але має таке бажання, шанс є. Керівниця «Горлиці» впевнена, що може навчити співати будь-кого. Може будь-яка людина, навіть людина, яка дуже сумнівається, що вона має голос, що в неї є талант, я навчу її співати. Так що ті, хто мене чує, бачить і сумнівається в своєму таланті, будь ласка, приходьте і будете з нами співати. А ті, хто любить народну пісню, нехай приходять на концерти цього гурту, адже тут можна отримати справжню насолоду від народних пісень. На перше – кріпкого здоров'я, на друге – бажаю миру, щастя і вірного кохання. А на третє – доброго бажання красиво жити і людей любити. Хай дні ваші будуть веселі, щасливі, хай родяться діти хороші, вродливі, хай вірних вам друзів життя посилає, хай щира любов у серцях не згасає. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Барт».